Третій набір полісменів до управління патрульної поліції в області розпочато. Відомство планує набрати понад 60 нових працівників. Кадрова акція триватиме місяць. На прес-конференції очільник управління Андрій Думич пояснив, що це з метою розширення штату патрульних. За рахунок того, що на початку року ми взяли на себе обслуговування траси міжнародного значення М-01, ми додаткові сили свої виділили на забезпечення безпеки дорожнього руху на цій трасі. На сьогодні у нас патрулює там 3 екіпажі і 1 стаціонарний пост. Це дуже великий ресурс, якщо брати позмінно. Майбутнім полісменам обіцяють зручний графік роботи і аж 3 вихідні на тиждень. Заробітну плату обіцяють у розмірі від 8 тисяч гривень із можливим підвищенням наступного бюджетного року. В бюджеті вже закладена сума грошей саме для збільшення заробітної плати поліцейських і військовослужбовців. Але бюджет ще не прийнятий. Ми це прекрасно розуміємо і побачимо з нового року. Вимоги до кандидатів не змінилися. Хлопці і дівчата, яким від 20 до 40 років, повинні мати відповідний рівень фізичної і психологічної підготовки, водійські права або готовність їх отримати. Протягом навчання, які кандидати будуть проходити в поліцейській академії в місті Києві, їм дається змога отримати це посвідчення водія, тобто піти навчатися в автошколу. Анкети конкурсна комісія просить подавати в електронному вигляді. На офіційному сайті відомства є всі контактні дані. Кандидати пройдуть кілька етапів відбору – психологічне тестування та знання законодавства, інтерв'ю з конкурсною комісією і фізичні вправи. Для чоловіків це кілометр, 100 метрів і комплексна силова вправа, віджимання і прес за 1 хвилину, для дівчат – кілометр, 100 метрів і віджимання від полу. До речі, за перші 3 дні відбору, каже Андрій Думич, заявки на участь у конкурсному відборі подали вже майже 500 чернігівців. Якщо комісія не набере достатньої кількості поліцейських, кадрову акцію продовжать. Навчатимуться обрані 4 місяці в столичній поліцейській академії зі стипендією у 6 тисяч гривень.